Меня забрали як арганізатор, вони так вирушили. Але там 2 дня яны вирушали, як написати. Спочатку писали, що я там на гітарі грав і пригав, а я ржав з того, я кажу, мою вагу бачите, на яку вишині я можу пригати. І пригає там кричать, махати стягами, я ще одночасово на гітарі грати, яка одна була на двоїх. І він такий, делал переработку. На наступний день вони убрали просто, що я грав на гітарі, але я також і пригав. Як пригав, так і пригаю. Концерт у нас був 19 вересня, якраз день стяга національного. І ми так не задумали, воно просто так супало. Ось ми домовилися, зробимо концерт у суботу. Саня такий, ну ось у мене є час. І я людям сказав, ми будемо у суботу, там, зберемося, поіграємо. Давайте тортиків похаваємо. Давайте. А потім я гляжу, так, о, так там ще і день стяга. Стяг мой вольний, стяг мой смелый, стяг мой бело-червоно-белый. Ну, добре, наогул прикольно. Ну, так і трималося. Ось. Там я ще отримлювалося, що у Сані була презентація нового альбому, але я його пропустив, сидівши у Окрестіна. Ні, тут вже презентація, коли повинна була бути, він вже на Жодіна сидів. Спочатку на Окрестіна ми сиділи на одной, а потім йому дали присуд, а мені ж на наступний день тільки дали. Була перепрацьовка справи, там було зашмат косяков, прийшлося їм йти, там щось переписувати. Але ж присуд був, він був підрихтований загодя, це було зрозуміло. Тоді така була одліга короткочасова, нам вельми пошанцювало, я думаю, бо коли ми повиходили з турми, повиходили, там же ще сиділи мої колеги, і вони казали, ось літерально 2 дня пройшло, як ти вийшов, і пішла жесть, знову пішла. То Бог просто трималось, что мы посидели вот такой больше-меньше либеральный период. Все, что яны робяць, это такая инерция. Быццам бы атрымалі перамогу, так? Перамаглі, так? Але штосьці не бачна этой перамоги. Все, что яны робяць, это фантомная боль. Вось мы навешаем везде сцяжкоў, мы перамаглі. Все гэта бессэнсоўна, все гэта, ну, яны только горш сабе робяць.